Чи будуть південні посушливі регіони і надалі зерном? Що робити з неефективними держпідприємствами? І чи не мобілізують комбайнерів під час жнив до війська? Ці та інші питання місцеві фермери адресували міністру аграрної політики та продовольства Ігорю Швайці під час його візиту в Запорізьку область. Посадовець відвідав племзавод Степний, де керівником є Анатолій Волков. Почали з розмови про цьогорічний урожай. В області вже намолотили 2 мільйони 200 тисяч тонн зерна, але, запевняють аграрії, могло бути набагато більше. Головна проблема – посуха. 7 районів знаходяться у посушливій зоні, 5 – у дуже посушливій. Вихід – у штучному зрошуванні. В області підрахували, якщо збільшити кількість зрошуваних земель у п'ятеро, можна отримувати додатково щороку до мільйона тонн зерна. Однак більшість мереж потребує реконструкції, бракує дощувальних машин, високим залишається тариф на електроенергію. А тому без допомоги уряду не обійтися. Ігор Швайка підкреслив, з нинішнім бюджетом про підтримку говорити не доводиться. Водночас уряд планує залучити в агробізнес дешеві міжнародні кредити. Під час візиту міністр зустрівся з працівниками державних підприємств. Багато із них збиткові, є борги і зарплати. Причини, на думку селян, в неефективному менеджменті та корупції. Ігор Швайка наголосив, у міністерстві про проблеми знають і шукають шляхи вирішення. Під час зустрічі з аграріями в обласному центрі найчастіше звучали питання землі. На переконання Ігоря Швайка, вона повинна залишитися в державній власності. Розпоряджатися нею мають місцеві ради, а головним регулятором виступати земельний банк. Треба викупати ту землю, яка була розпайована. Треба створювати державний земельний банк, національний банк землі, національний земельний банк, як ми його назвемо. Але він не має права розпоряджатися землями. Він є банком земельним, як національний банк стосовно грошово-фінансової системи. Говорили про події на Сході. Внаслідок військових дій експорт українських товарів до Росії зменшився, а тому потрібно переорієнтовуватися на інші ринки. І міністерство готове в цьому допомогти. Що ж до нової хвилі мобілізації, посадовець запевнив. Працівників полів не залучатимуть до АТО. Я вже підписав звернення до міністра оборони, і з ним ми постійно ведемо моніторинг. Якщо будуть якісь звернення, особливо під час жди, особливо під час підготовки до сільової зими, будь-який інший час. Тих людей, які потрібні в господарстві, повинні залишатись на роботі і бути готовим до призову в момент введення воєнного стану або інших змін. Торкнулися і кадрових питань. Ігор Швайка підкреслив, роздута неефективна структура департаментів та управлінь зазнає змін, а розпочнуть з самого міністерства. По департаменту тваринництва, який очолює Андрій Гетьман, на сьогоднішній день ухвалено рішення скоротити його із 21 особи до 5. Вся робота департаменту тваринництва – це експеримент, на який сьогодні керівник департаменту дав добровільну згоду. Тому що реально із 20 працює 5, в кращому випадку. Завершився візит відвіданням демонстраційного поля Інституту олійних культур Національної академії аграрних наук України. Ігор Швайка позитивно оцінив досягнення закладу, але зауважив, що розвивати науку без бізнес-перспективи недоцільно. Не потрібні інновації заради інновацій. Варто шукати механізми співпраці із виробниками.